Народ, всем привет! Клуб Пивнич Бокс. Сейчас хочу показать один такой ударчик, кистевой удар. Можно сказать, ветер взагалі, без замаха. Правда, его, конечно, надо, ну, не так уж легко научиться быть. Але удар такий реально, блин, можно заходящий, такий хороший. В деяких ситуаціях, я зараз покажу в яких, його реально можна закріпити хорошо так комусь по бороді. От. Він б'ється за счет проворота кисті. От. Коли розслабляємо кість, плече, от, там, тримаємо, буває така ситуація, да, ми можемо там схватити когось там за шию, да, там, чи не за шию, там за курточку когось, да. Ну буває таке, ми там беремо, от, тримаємо там. Щось там говоримо, там, він не успокаюється. І от можна з такого відпустити і чисто так з проворотом кісті ударить по бороді. Іменно просто такий вертящийся удар. Розслабляємо плече, кість і тілом таким создаємо волну. Типа корпус йде. От. Починається з корпуса, плече і в кінці рука. Получається таке, як будто на шнурочку гайка в кінці. От, тримаємо і удар кістівий. То же саме можна ударити з боку. От цією частю пальців. От, тримаємо, там то же саме там, за плече чи за що. І то же саме здається волна, тільки вже з боку, коли б'ємо, спочатку йде от, плече і якби в кінці доганяє вже кість. То же саме, удар б'ється без замаха, ну такий хльосткий, можна навіть посадити на жопу. Ну, хто вміє бити, це точно можна посадити на жопу. От якщо б я ударив такого, ну так, я не говорю там вже такому якомусь спортсмену, а такому середняку, я думаю, посадив. Колись сажав, кстати. От, тримаєш там збоку, то же саме, чуть-чуть ручку там, уводиш там, відпустив в сторону. І от, спочатку плече йде в сторону, і тоді вже так вдогонку, якби волною б'єш от, кулачком внутрішньою частю по бороді. От, тримає, і от, создає. Практично б'ється вообще мінімально, можна сказати, 3-4 сантиметри, там 5 від голови, і зразу наноситься удар. Кулак практично біля голови. От, тримаємо, і спочатку плече, і доганяє кулак. От, тримаємо, там, відпустили чуть-чуть, і то же саме звідси. Там, тримаємо, і в бороду. Там. Чисто такий відтягшийся удар. Якщо ви навіть не вирубите, да, ну, подводящий удар до якогось другого вашого удара, вже жорстко підготовленого, він проканає 100%, тому що першим ударом ви його в шокове состояние приведете. Може він навіть на якісь 2-3 секунди вже не зніме чекли, що робиться. От, наносите там. І добавите. Для подводящого удара буде саме раз. Так що народ, всім спорту, всім пока. Підписуйтесь, ставте лайк.